Всім привіт! Такий сьогодні дощик трошечки моросить. Взяла з собою зонтик. Я люблю з ним гуляти, ходити. І так ідемо. Що там? Садик? Ну покажи. Це, а де там Єва? Чекає. Ще одна наклеєчка класна, да? Від тебе. Покажи, що ти маєш. Що ти таке? Конфета і рулетка. Да, Єва? Євонька. Ти як Аліса, балуєшся оченятами? Да. Ти балуєшся з глазами. Балуєшся з глазами, да? І язичок, покажи язичок. А покажи, які в тебе нігті накрашені. Ще лак залишився там? А що це таке ти в ручці тримаєш? Що це ми купили? Це олівець розової конфети. А покажи конфетку. Да? От тако ми зайшли на площадку, подивилися, але зараз дощик іде. Ми не будемо кататись. Правда, ми не будемо кататись, бо мокро все. Ану, потрогай. Мокра качелька? Ні. Мокренька. Йдемо, покажемо, що в нас тут є горка. Там 2 турніка є, да? Така площадка у нас біля дому. І горка дуже-дуже висока і дуже різка. Але там зараз дощик, ідемо подивимося, яка там калюшка на горці. Йдемо? Йдемо. Дивись, мокро? Подивимось. Дивись, яка калюжа. Опа. І вона вся ржава, можна тут курточку запачкати разом з штанішками. Да, Єва, повертайся до мами. Бачиш, велика-велика горка в порівнянні з тобою. Опа! Мама, хтось ми здесь на горці катає. З Лесією колись на горці ви катались, да. А там ще одна качелька, на ній можна буде покататися і Женці. Єдина здорова, не зломана качеля. Отак. Угу. І турніки такі перекладені всі. Катати. Ні, йдемо перевіримо, чи вона мокра, чи суха. Йдемо? Біжи. Біжиш? Я не встигну. Я залізу. Ні, залізти не можна, бо мокра буде попа. Давай зонтик складеш? Ти саменька зробиш це? Ні, на. Такий у Єви зонтик з Hello Kitty, Кеті, ведмедики, є собачки, піроженки. І такі Кеті. Мама, Сіла? дуже сильно. Дуже сильно. Єва всілася на качелю, хоч вона і мокра. Всі коліна мокрі в Єви. Дивись, де твої коліна? Дуже сильно. Всі мокрі. Катай дуже сильно. Дуже сильно. Але трошечки буде моженько. Так? Не багато. Хочу по всьому пройтися. Там катати як сьогодні. Камінці катати будеш там? Як колись, да? Єва катається на качельці. Помахай ручкою привіт. Махаєш привіт? Ручкою махаєш? Привіт! А мамі помахай. Я катаюсь, всилися і
сижу. Всілася і сидиш на мокрому. Не мокро. Ну нічого. Кажи, я вже майже вилікувалась. Да? Ага. І не Що Євуня робить? катаю камінь. Катаєш камінці. Юху, молодець. Шапка на очі нам налізла, так? Да? Ось так, покажи свої очки. Очки покажи, тепер їх видно. Опа! Ку-ку! Кукушка. Ти кукушка. Кукуська. Давай. Ти його будеш ловити? Євонька сама вилізла. Юху. Так? Ой, ку-ку. А де ти? А покажи личі. Єва в рамочці. А я тебе бачу. Шапочку не будь не дати. Саменько вилізеш? От яка Єва доросла, велика. Можна сюди. Угу. Ой. Да, сельфеточку, да. Візьмемо десь таку. Надо якийсь листочок, мама. Угу. Найди якийсь. Знайду. На деревку. На дерево. На дереві ще немає листочків, ще тільки весна почалася, вони ще не виросли всі. Мама, ну это... Зараз витрим. А покажи свої нігті. Ку-ку, де ти? А я тебе бачу, а я тебе бачу. Єва бігає, от зайчик мамин. Сьогодні дощик, тут нікого немає на площадці, ми самі. Не капає, але моросить. Покажи. Давай я тобі допоможу. Крайду ми купили таку велику, товсту, да? Давай і розкажи. Давай, по крайду. Буду малювати. Ні, по мокрому не будемо. Пока! Крайдою. До мами принесла камінчик. І він тепер не саменький і не плаче, так? Да, Пішли. давай жончик. Є, Єва. А ще раз. Ти грибочок? А ми такий грибочок розгадали. А покажися, де ти є? Нема. Ку-ку. Нема Єви? Все, ми йдемо додому. Всім пока. Трошечки намокли. Йдемо сохнути. Пока. Дякую за перегляд наперед.